Цьогоріч виставка дизайну у Тернополі зібрала 8 авторів з нашого міста та 4 зі Львова. Усього 34 роботи. У цьому році спілка дизайну України відзначає своє 20-ліття. І в цьому плані ми в Тернополі проводимо регіональну виставку дизайну, де представлені ведучі наші дизайнери. І основний акцент був звернений на дизайнерів Тернопільщини. Слід зазначити, що такі імена, як Юрій Цуприк, Богдан Божко, Іван Жовнич, вже далеко вийшли за межі Тернополя, України. Голова Тернопільської спілки дизайнерів Юрій Цуприк представив на виставці дизайн житлового приміщення, виконаний у стилі хай-тек. Працював над ним довго, проте результат сподобався і йому, і замовнику. Каже, що оцінити розвиток галузі дизайну на Тернопільщині нелегко. Ніби не позитивно і негативно, але десь так посередині, тому що багато людей будується, а багато людей не розуміють, не відрізняють, що таке ремонт, що таке дизайн. Наша ціль була довести, що таке дизайн, щоб людина могла себе нормально відчувати в приміщенні, в тому, в якому вона проживає, чи в тому, де вона там працює. А без допомоги дизайнера це практично неможливо. Визначити, який дизайн хороший, насправді дуже просто, кажуть фахівці. Хороший дизайн – це такий дизайн, який не тільки для людини, наприклад, та, яка буде проживати в своєму помешканні, а, наприклад, ресторан чи бар, щоб кожна людина відсотки 80 відчувала себе зручно в тому дизайні. Ціль дизайнера – зробити так, щоб процентів 80-90 було для всіх було зручно. Немає значення там, для працівника, для тракториста, чи для доярки, чи там, для якогось академіка. Виставка дизайну у картині галереї Тернополя працюватиме 2 тижні.